Доброго всім дня! В English студії з вами Євгеній Сімаков. І сьогодні розповім вам про новини, які чекають ваших дітей або вас, або всіх, хто навчається в нашій школі в найближчі майбутньому. І перше почну, звичайно, з батьківських зборів. Батьківські збори, вони не такі, як виглядають в державній школі, будуть проходити в березні. Поки дата ще не відома, але я анонсую вам, що зустріч з батьками нам дуже важлива і ми її обов'язково будемо організовувати. Перше, ви зможете поспілкуватися з вчителем, який навчає ваших дітей, або вас особисто, якісь питання, які неможливо обговорити на уроці, або перед ним, або після нього. Також, звичайно, це буде як форум, де директор школи познайомить вас з нашим персоналом, всіх, хто навчається, з ким ви спілкуєтесь, кому платите. Тобто це з нашою командою The English Studio. Крім цього, ви ще дізнаєтесь якісь лайфхаки, якісь новини в англійській мові. Також дізнаєтесь, коли прийдуть табори і все інше там. Буде цікаво. Ми намагаємося зробити її, щоб вам було цікаво і максимально коротко, тому що ми цінуємо ваш час. Також продовжу новини. Ну, з приводу таборів. Як вам всім вже відомо, табори ESSC, табір English Studio Summer Camp, який проходив до цього 5 років в єврейській школі в місті Білій Церкві на Першотравневій, поряд першою міською лікарнею, деякі зміни є. Перша зміна, що в червні в місті буде тільки один табір на 120 учасників, кемперів, від 6 років до 16 років. Як завжди, як ви це бачили, як ви в Ютубі можете зараз подивитися, хто ще не бачив. І дещо зміниться формат, скоріше всього, можливо, буде не 3 неділі табір, а дещо інше. Але про це ви дізнаєтесь в кінці лютого. Лютий взагалі дуже вирішальний для нас місяць і дуже важливий, і дуже відповідальний. Всі питання з приводу поїздки в Лондон, табору, ми вирішимо в лютому. І вирішимо. І ви про це дізнаєтесь так само за відео, яке я вам зніму. Але щоб закінчити тему табору, в липні буде табір в Карпатах. Як ви просили нас батьки, завдяки вашим зверненням і завдяки вашим бажанням, ми створюємо табір в Карпатах. Ви вже бачили, що ми з'їздили, подивилися декілька місць, пожили в тих місцях, які нам дуже сподобались, скуштували, подивилися кухню, все. Для нас це дуже відповідально і для нас це вперше, тому ми також є якийсь мандраж. І ми хочемо зробити якнайкраще. І дуже відповідально, щоб ваші діти були обов'язково здорові, та й ще й отримали результат, тому що наша програма про результат, про лідерство і про англійську мову. Лідерство – проявляти себе. В липні скажу, що вік учасників, скажу те, що відомо на сьогоднішній день, вік учасників буде з 12 років до 16 років. Це підлітковий табір ESSC буде, і він буде проходити, скоріше всього, в Прикарпатті, в районі Яремча. Зараз вже фінальні домовленості йдуть. Дуже гарно там, я думаю, вам сподобається. Це всі новини поки про табір. В червні в місті Білій Церкві для всіх від 6 до 16. І в липні від 12 до 16 років підлітковий табір на 50 осіб. Як ви зрозуміли, місць в 2 рази менше, чим на міському таборі. Тому будемо спілкуватися з вами, коли вже буде реєстрація і умови, і оплати, ви все це побачите. Скоріше всього, на початку березня. Також новини. Новини є і в самій англійській школі. Ну, як ви вже бачили, до нас приїхала з Бразилії вчителька. Вчитель цей особливий для нас, тому що в нас ще не було вчителів англійської мови, які мають міжнародний сертифікат CELTA, це він так називається, від Кембриджського університету. Таке тестування є, яке показує не тільки високий рівень англійської мови, але ще й високий рівень майстерності викладання, методики. Тобто, яка може поділитися вже із нами, з нашими вчителями, що ж її там навчили на цьому тестуванні. Бо це не просто тест, як ми привикли, що приходиш і здаєш. А це навчання, яке проходить. І там тест, оцінка ставиться за нього, можете в Вікіпедії почитати, до речі, я там і читав.
оцінка ставиться за всю роботу протягом самого навчання. Тобто не як вчився, а потім в кінці здав. Ні, а в них там Кембридж, як завжди, щось видумує таке, щоб перевірити максимально об'єктивно рівень англійської і рівень викладання. І ми вже зараз бачимо, що неділю тільки почався зараз набір, і неділю вже деякі групи вже запустилися. Вже приблизно десь 30 студентів знайшли свої групи і вже в неї навчаються. І ви можете подивитися відео, там є на нашій сторінці в Фейсбуці. Під цим постом, скоріше всього, будуть відео, де фотографії і відео з уроку. Чиста англійська мова. 100%. Не російської, не української і не будь-якої іншої. Хоча вона знає, звичайно, її рідна мова португальська, бразильська. Тобто, тільки англійська мова. 6 років досвіду в неї. І, звичайно, цей сертифікат. Це її основні переваги. Плюс така суб'єктивна перевага, але дуже класно, я бачу відгуки від вас, студенти, що сонячна людина, сонячного Сан-Паулу місця, схоже дуже на Нью-Йорк, 12 мільйонів жителів там живе, тобто величезне місто. Там багато сонця, звичайно, вона перший раз тільки сніг побачила в нас. І дарує нам, таким уже стомленим в кінці зими, дуже багато посмішок. І ми тут всі, якби, трішки вона додала нам посмішок, смайл, і студенти всі дають відгук, що дуже приємні уроки проходять, і нам дуже приємно це чути. Та й ми самі здивовані, що от настільки такі сонячні люди, така наяра сонячна, дає нам також такі приємні емоції, від яких також нам стає приємно. І коли приємно, то й краще навчатися, та й взагалі все інше, я думаю, краще робити. Під кінець. Запис триває, ви можете записуватися. Це як додаткова послуга. Один раз на тиждень ви можете відвідати групу із 6 студентів. Вона буде коштувати 500 гривень за місяць, то 4 зустрічі 500 гривень за місяць. Одна зустріч в тиждень. Для того, щоб що нам зробити? Розговоритися. Як наш табір, як наші поїздки до Лондону, як Наяра, що ми намагаємося постійно залучати іноземців, щоб нам розговоритися. В школі можна навчитися слів і граматики, завчити ці всі формули. Не зубрити, ми прийшли сюди, а саме заговорити. І тому ми намагаємося, прикладаємо багато зусиль, щоб дати можливість студентам проявляти себе, виходити з зони комфорту, робити її ширшою і говорити англійською мовою з нею. Да, до речі, якщо зацікавило, подивіться відео уроку. Круто. Тому записуйтеся. Телефон, знайдіть наш десь на сторінці, де ми знаходимося, також можете подивитися в центрі міста поряд з Вегою. Наступна новина. Це в нас кіноклуб. Кіноклуб повертається. Сьогодні перша зустріч. Сьогодні субота, 16 лютого, перша зустріч кіноклубу. І кожні дві неділі, тобто 16 лютого, наступна субота і через одну суботу також ще одна зустріч. Раз в дві неділі приходив у нас, 204-й аудиторії, на приблизно 7-10 осіб, 10 це вже так максимально, зустріч іде вчитель англійської мови, Маріна Скобел зараз, підбирає фільми, я їх рекламую. Вона готується. Словниковий, слова, які, скоріше всього, аудиторія не буде знати, виписуються. Це вже зараз деталі, я вам розказую, що це за кіноклуб і яка від нього користь. От користь саме слухати, аудіювання. Ми слухаємо, розуміємо англійську мову. Незнайомі слова, ми перед тим, як дивитися фільм, ми їх прочитали, ми з ними познайомилися. Щоб вже є якесь вивчення слів, щоб не зовсім там тяжко було, бо слова це найважливіше. Може речення не зрозуміти, але слово вловив, вже зміст сам загальний можеш піймати. І потім обговорюється, зупиняється деякі діалоги, якщо тяжкі, якщо вчитель бачить в цьому якусь потребу, вона зупиняє і проговорюється, що зараз трапилось, що не зробилося, а що він сказав, що це слово говорило, що це якась ідіома, яку можливо перекласти якби повністю неможливо, тобто дослівно неможливо її перекласти. Тому от вчитель і направляє, допомагає, то знайомиться з англійською мовою. Це також важлива для нас сторона, щоб
студенти, ваші діти і ви, студенти, заговорили англійською мовою. Ну, в принципі, те, що я підготував з новин, я вам виклав. Дякую, що ви дивилися. З вами був Євгеній Сімаков. І я буду частіше появлятися і говорити вам про якісь новини, тримати з вами комунікацію, буду висвітлювати фотографії, відео ваших дітей і вас, студенти, хто дивиться, як все проходить, які в нас будуть новини. В English студії зустрінемося. До зустрічі. See you later.